Роман Водвуд мандрує Прикарпаттям кожного місяця по декілька разів. Каже, на Івано-Франківщині унікальна природа і красиві невідомі місця. Такі подорожі не потребують великих затрат. Коли я перший раз побачив село Зимброня, вона мені і зараз також подобається, дуже сподобалось враз, але вона, от, там починається багато туристичних маршрутів на Чорногору, дуже красиве місце, ради би там побувати. Мені дуже подобається Сокільський хребет, це Косівський район. І містечко Косів також не таке популярне, як Ремчі, але там також є на що подивитися. Ну, Сокільський хребет ще відомий тим, що там дуже багато скелів, вони там розмальовані стародавніми петролівами, такими надписами ще доісторичними. Оксана Клебан, голова туристичного кластеру зеленого туризму «Бойківський колорит», каже, у регіоні, який вона представляє, є овечі ферми, бойківські хатини-музеї, де відтворено побут, який був у цьому краї більше ніж 100 років тому, вузькоколійний трамвай для туристів та походи у гори. Страви більше картоплянів, картопля, фасоля, біб, такі страви, капуста квашена. Тому ми пропагуємо і рекламуємо, і пригощаємо всіх тільки такими стравами. Можемо сказати, що люди цікавляться. Ну, знаєте, якщо вони бачать, що трохи починає щось розвиватися, то починають і цікавитися. Ми вже провели два фестивалі, кластер наш, бульбляних пирогів іменно старовинної бойківської страви, «Желізний борщ», «Галушки на молоці». Це така страва, якої немає ніде в Україні. Наталія Гугіль, директорка туристичної агенції «Світи», каже, їхня діяльність націлена на молодіжний туризм. Плюс ми стараємося робити тури трішки нестандартними. Для прикладу, тури, які ми виставили тут на сайт, можна полазити по скалах. От ви знаєте, що в Карпатах є теж прекрасні скали, але скільки ви знаєте людей, які можуть професійно надати послуги інструктора зі скелолазання. У нас є колеги, які цим займаються, професійно водять гори, водять туристів високі гори з елементами альпінізму, і вони надають такі послуги, і ми вже пробували, це працює, мені подобається. От, і ми вирішили, що це може бути такою нашою фішкою. 52 відпочинкові тури вихідного дня триватимуть від 1 до 3 днів. Це різнотематичний відпочинок – від екстремального до пасивного. Також відпочити можливо у будь-яку пору року, каже начальник управління міжнародного співробітництва облдержадміністрації Олександр Зрайко. Мета цього проєкту – популяризувати внутрішній туризм. Коли ми аналізували внутрішній ринок туристичний ринок Івано-Франківської області, ми побачили, що багато івано-франківських туристичних компаній, фірм, турагентств, агентів пропонують різноманітні продукти, але вони, на жаль, не є систематизовані, вони, на жаль, є, не забезпечують покриття всього туристичного сезону, тобто і зимою, і влітку, і навесні, і осінь. Оксана Василик, Роман Кочержук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.